поступило 5 підлітків з важким отруєнням дурманом. Завдяки вчасно наданій медичній допомозі, нашим методам хірургічної детоксикації організму, загальний стан хворих зараз задовільний. Продовжується лікування, нагляд за хворими. А які наслідки можуть бути цього отруєння? Якщо не було вчасно надана медична допомога, хворі могли померти. А які ще побочні явища викликає отруєння дурманом? Отруєння дурманом викликає важкий психоз, психосоматичні порушення. Хворі не контролюють себе, вони могли закінчити життя самогубством. Біля прикордонної застави в селі Дольськ Любешівського району невідомий зупинив автобус із туристами, який рухався із білоруського міста Пінськ в Тернопіль, і почав вимагати у пасажирів американські долари. За скоєння цього злочину працівники міліції затримали 22-річного жителя Тернополя Віктора Хміляра, який пересувався автомобілем Volkswagen. Доведеться йому тепер, мабуть, посидіти трохи за ґратами. Ось ще одне повідомлення, пов'язане із дорогами. Біля села Боголюби Луцького району працівники дорожньої міліції затримали вночі автомобіль КАМАЗ з причепом, яким експедитор з Києва Олександр М. перевозив аж 15 тонн спирту без належних в таких випадках документів. За цим випадком ведеться розслідування. У Ратнівську райлікарню потрапив з вогнепальним пораненням лівої руки 16-річний підліток із села Височне цього району. Хлопець сам стріляв із самопала. Це дуже небезпечні ігри. На фермі села Ольганівка Рожишинського району з травмами голови було виявлено мертвим місцевого 35-річного жителя Миколу Р. Працівники карного розшуку вже затримали особу, котра підозрюється у вбивстві Миколи. Це також мешканець Ольганівки, 17-річний Володимир Н. Я би не став давати однозначну відповідь, що побудуємо міст і все стане в нас гаразд. Адже часто проблеми виникають не через недостатню інфраструктуру, але через погану роботу людей, які обслуговують цю інфраструктуру. У всякому разі ні у митників, ні у прикордонників не буде тепер аргументів для того, щоб були черги. Після будівництва мосту такі аргументи зникнуть, їх просто не буде. Тому що коли сьогодні в пікові години старий міст пропускає 500 до 500 тірів за добу, то новий міст розрахований на 1000. 5 годин без перестанку студентський курінь стримував червоні лави, сам будучи під градом куль та гранат. Московські багнети безжалісно кололи груди юнаків, розбивали їхні голови прикладами рушниць, добивали поранених. Бій скінчився, жодного пораненого ворог не взяв. Тут дорога незаконна, це гельна вулиця, де піднімається зверху, там починається вона. Це дорога, де... тут водонапорна труба, високонапора йде, з ГПЗ, обратка йде, каналізація ця з депету. По цій трубі, по закону, не повинна дорога бути. Вулиця ця була спроєктована вимушено, тому що заїзд з вулиці Цегельної, яка є зверху, був неможливий. І тому то ця вулиця була запроєктована для обслуговування цих будинків. Те, що зараз комунікації весь час проривають в цьому районі, особливо водопровід, я рахую, що це справа відомчих служб, які мають слідкувати за експлуатацією і за прокладанням даного водопроводу чи каналізації. Ну, згідно правил про користування водопроводами і каналізаціями в містах і селищах України, є такий пункт 1.13, який говорить, що водопровідні води до підприємств, відомчих жилих будинків, до будинків громадян належать абонентами і ними обслуговуються. Частка переломів збільшилась відповідно до становище на вулицях. Важкість травм госпітальних також виросла, але незначно. Я вже не один рік звертаюся по телебаченню, по радіо і в пресі, і всі травматологи. Комунальні служби у нас працюють не на належному рівні. Моє таке враження, тому що
мені вже то надоїло говорити, що вони думають, що в січні у нас травень. Ну, не, ніхто не вилучне, не посипає, ніяких заходів по попередженню того вуличного травматизму ніхто не проводить. Я як експерт їду, отак дивлюся, кругом бур'ян. Будуть великий опір робити, в першу чергу це депутати місцевих рад, да? Ну бо як же ж вони тепер не будуть цими великими рішалами. Да? Замість того, щоб займатися плануванням і розвитком своїх територій, сільських, міських, районних, вони, бачите, чим займаються. Якщо до мене приходять, дайте землянку, я кажу, я вам даю зразу, і тепер вам таке покажіть, де. І все. Куди ви не од'їхали, куди ви не одійшли по території сільської ради, значить, приходить, і де ви не станете, прийде чоловік і скаже, то моя земля. Трошки станемо багатшими, піднімемося на певний ступінь розвитку, то будуть його зносити хліб по хатах. А зараз ми не маємо такої змоги старшим людям, пенсіонерам розносити по хатах. Тому вони в кімнатних тапочках виходять на вулицю, до того фургончика ранесенько купляють свіжий хліб. Я думаю, що він в тапочках людина може ще зробити 10 цих кроків і зайти в магазин і купити хліб. У цих будок, причепів на центральних вулицях не повинно бути. По-перше, вони нормальному легальному бізнесу створюють конкуренцію. По-друге, естетичний вигляд міста перетворюють в казна що. Ми все-таки продовжуємо жити в умовах епідемії, хоча захворюваність на туберкульоз в нашій області вже протягом 3 років повільно знижується, або, можемо сказати так, що є стабільна. Це загальна слабість. Це субфебрильна температура 37,1, 37,2, 37,5. Це пониження апетиту, це похудіння. Це покашлювання, яке триває 2-3 неділі і більше. Хворіють туберкульозом і дітки. Для того, щоб проводити профілактичні огляди серед дітей, виявлення дітей групи ризику, проводиться туберкулінна діагностика. Це не щеплення, тому що люди на це неправильно розуміють, думають, що це проводиться щеплення, а це туберкулінова проба, яка дає можливість виявляти діток з групи ризику. Тобто, яким треба проводити до обстеження. Гарна людина, наскільки я його знаю, ну, хороша людина, поїхав підтримати народ. Він не боявся, бо там всі кажуть, що платять. Він ще мені так наголосив, каже, ніхто нікому там не платить. Каже, сам їду, каже, бо мені дзвонять, всі там говорять, що нам проплачують. Ніхто не проплачує, він сам зголосився і поїхав. І сказали, що будинок через 2 години взірветься. Приїхала міліція, всіх вивела на вулицю і шукають. Ну, хто був, навіть бачу, лежачих і то виносили. І маленькі дітей виносили, і лежачих скоро була. Повідомила, що протягом 2 години пройде вибух в будинку. І жінка не знає ні номера телефону, з якого телефонувала, і не знає цю жінку, яка також її зателефонувала. Залучені експерти вибухотехніки, як кажуть, проведено, нічого не виявлено. Через 20 хвилин, будь ласка, можете повертатись до власних будівель. Людину вичислили і з нею працюють. А ти чим займаєшся? Де її бачу? А ви що, не бачите? То ви там станьте, організуйте якийсь рух, поставте знаки, поставте, я не знаю, що там поставити. Ну зараз там йдуть діти в садочок. І що робити? Ми дограємося, тоді будете шукати, будете говорити, будете розказувати про те, що я не винуватий, винуватий де є. Де є, буде казати, винуватий Кубінський. Коли буде патрульно-постова служба, може ви попадете в нову службу, але я бачу, що треба нову службу. Вибачайте, як розпочали. Службу нову треба. Відношення до її, відношення до закону, повага до закону. У нас цього, на жаль, немає. Вчили так людей, які, вибачте, на верблюдах в пустині їздили, потім зразу сіли на Toyota Land Cruiser. Там стояли такі от блоки, 60-ки. Навчили, тепер вони, слава Богу, ви бачите, в Дубаї їздять як. Ну, кормів порівняно як того року, то не було. Цього року, слава Богу, кормів є постійно в нас. Є, закупили 60 тонн буряка, зараз десь теж більше 50 тонн кукурудзи, зерна. Привозиться жом, силос.
кожен день розвозимо підкормку, кожен день возимо цілос, кукуруза, буряк, кожен день возимо. До чергової частини Шевченківського управління столичної поліції надійшло повідомлення про те, що в одній з камер на спальному місці знайдено тіло 20-річного парубка з тілесними ушкодженнями в області голови. Працівники поліції зареєстрували цей факт, почали розслідування, слідчим відділом відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Ми себе асоціюємо із оздоровчою школою верхової їзди. У нас діє безкоштовна група діток, дорослих, так, які приходять сюди на добровільних волонтерських засадах, чистимо коней, сідлаємо, виїжджаємо на групові заняття. Так само у нас є виділені години, коли приходять дітки з батьками для райд-терапії, для іпотерапії. Ми якось хочемо розвивати цей спорт, щоб до нас кожен день приходять діти, які хочуть займатися, які люблять цих тварин і навіть які хочуть просто поспілкуватися з ними. У мене народилась дитина з особливими потребами. Тобто в моєї дочки дитячий церебральний параліч, і як відомо, він дуже ефективно лікується взаємодією з конями. І їзда верхова, і, в принципі, психологічна, звичайна взаємодія. І знову ж, сам той факт, що ця школа знаходиться в місті, дуже для нас зручний, тому що я постійно на роботі, дитина в школі, і їздити, наприклад, в якусь школу за місто незручно. Вже не кажучи про те, що для того, щоб займатися в якійсь іншій спеціалізованій школі, потрібно виділити не одну мою зарплату, зрештою, для того, щоб це собі дозволити. Тут ми можемо це собі дозволити абсолютно безкоштовно. Йшли попід берегом з товаришами, почули, що хтось просить про допомогу. Через півхвилини побачили, що дитина пливе посередині річки на спині. Зразу зателефонували на 102. Товариші пішли йому доставати його, допомагати. Я пішов зустрічати рятувальників. Дійшли до льоду, доплили. Товариш мій роздівся, хотів його достати, зловити. Він пішов під льод і на цей час його не можуть знайти. О, вірковичку знайшли, все. Там, де він зачепився. А це десь тут, да, трапило? Ну, я тому за метрі 300. То що, він під лід просто його потягнув? Казали, що під лід пішов, а як там насправді? Не знаю, ніхто точно не сказав. А там сильно, там сильно тече? Так, да, тече сильно, відлазу забирало. Для того, щоб ми популяризували, ми хочемо розробити бренд і відповідно потім втілити в життя цей бренд, щоб всі підприємства використовували його для популяризації саме нашої громади і таким чином залучати додаткові і інвестиції, і розвивати туризм. Сьогодні я тут, щоб допомогти експертно дати допомогу громаді у процесі брендування. Як ідей таких дійсно немає. Ми зараз хочемо обговорити зі всіма людьми, послухати всіх, і тоді, може, у нас виникне якась своя ідея. Бо дійсно ми на рахунок цього навіть і не думали, якщо чесно кажучи. Можна буде додати якісь певні в архівах, навіть подивитися фотографії. Можливо, можна буде взяти якийсь навіть ескіз з колишніх фотографій минулого, як тільки воно будувалося. До речі, декілька таких бачив, доволі гарні пейзажі. Тут колись був райвиконком, прокуратура, КГБ в той час, класи невеликі. Взагалі у нас 20-27 дітей в класі. Дуже складно забезпечити процес, і більше того, на наступний рік нас залишається тільки одна можливість, тобто це коридори, класів не вистачає, катастрофічно. На сьогоднішній день, відповідно, хоч і місцева влада була зацікавлена в цьому і все робила можливе і неможливе для того, щоб все-таки якось зрушити цей процес, мені здається, що і обласна влада, і програма, яка передбачена президентом Зеленським, тобто «Велике будівництво», вона не спустилася до нашого села, до потреб жителів нашої громади. Якщо якийсь об'єкт, починаючи з 2015 року, попадає до переліку фінансування,
то цей об'єкт не може бути виключений до повного його завершення. Школа в селі Головно. Вона була включена до переліку і попередні роки. Виходить так, що в ручному режимі десь хтось в кабінеті міністрів обласної адміністрації чи без нашої адміністрації, я не знаю, як вирішив. Це, коротше, горить гуртожиток. Тут одна машина пожарних, тут друга, третя от приїхала. Там ще люди є на балконах, зараз будуть евакуацію проводити, капець. Крик по всьому гуртожитку, галас, всі почали кричати «пожежа». Ми першою чергою почали шукати причину запалювання, відкрили пожежні щити, використали вогнегасники. Причину запалювання ми виявили, що це загорілася кімната закритого сміттєзвалища. Горіло сміття, просто яке видавало, вистрілюючи якісь звуки. І щось звідти вилітало. Ну, за допомогою лавки стільця ми вибили двері, використали два вогнегасники в тій кімнаті. Запалювання не стихло. Тоді приїхали пожежники, провели евакуацію людей, але, ну, самі розумієте, кожен, коли відчуває, що пожежа, в кожного починається паніка, і на них ніхто майже не звертає уваги. Але ви не розгубились? Ну, кожен діє по ситуації. Недопалок. Це чисто людський фактор, скажімо, тому що це не в гуртожитку самому всередині, а недопалок будь-хто, навіть прохожий кинув, напевно, це на нашу думку. Якби кладовка двірника, тут одежа її, ну, пакети на мусор, ну, вся цього інструмент. От, і могло загорітися. Троє студентів з 8-го поверху були порятовані за допомогою саморятівників. Це такі спеціальні апарати для захисту органів зору і дихання, які підключаються до апарату рятувальника. І загалом на цій пожежі ніхто не постраждав, жертв немає. Вона була досить швидко локалізована і за 5 хвилин ліквідована. 27 січня, день, коли в 44-му році був звільнений один з таборів смерті Освенцим. День, який визнаний Міжнародною організацією ООН Днем пам'яті жертв Голокосту Європи, 6 мільйонів. На жаль, що це тільки єдиний день, коли весь світ згадує про це лихоліття страшенне. Але цей день має бути, тому що дійсно ми маємо пам'ятати, щоб цього ніколи більше не було. На цьому місці пам'ятник поставлений розстріляним євреям міста Луцька та навколишніх сіл. На пам'ятнику вибита цифра 25658 чоловік. Насправді тут трошки менше, тому що це цифра всіх загиблих у Луцьку, якого привозили. Тут близько 20-23 тисяч знаходяться останки. Ну, а взагалі по Волині 110 тисяч.